Четвер, 20 січня, час новин на телеканалі «Рудана». В студії Олег Ендріксон. Вітаю вас. Розпочинаємо з таких тем. Атака псевдомінерів. До нічого не виявлено. Ні зброї, ні вибухонебезпечних предметів. Сьогодні анонім вимагав грошей та погрожував підірвати гірничий коледж. В очікуванні вироку. Сьогодні підсудним у справі Аміни Менгу надали останнє слово. Кращий досвід. Кошти, які заощаджуються, перш за все, спрямовуються на подальші програми по енергозбереженню. У цьому році роботи з термомодернізації проведуть у 30 криворізьких шкіл і дитсадків. $1000 або армія. За хабар судитимуть підполковника, посадовця Криворізького районного терцентру комплектування та соціальної підтримки. Розслідування проводили співробітники слідчого відділу Теруправління Державного бюро розслідувань у Полтаві під процесуальним керівництвом Криворізької спеціалізованої прокуратури у військовій та оборонній сфері. Як встановило слідство, один із призовників змінив прописку та став на облік у Криворізькому районному центрі комплектування. Коли хлопець приніс документи, посадовець повідомив, що він підлягає призову на строкову службу, проте може уникнути цього за $1000 США. Але у разі ненадання коштів підполковника гарантував хлопцю, що той піде в армію. 22 жовтня 2021 року працівники ДБР затримали полковника відразу після передачі усієї суми. Нині ж військовослужбовець обвинувачується у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди. Обвинувальний акт скеровано до суду. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна. Атака псевдомінерів не згасає. Сьогодні надійшло повідомлення про замінування гірничого коледжу КНУ. Анонім вимагав грошей та погрожував підірвати навчальний заклад. Кілька годин перевірки засвідчили заклад у безпеці. Втім, учні коледжу завтра навчатимуться з дому. 250 тисяч гривень або ж всі діти злетять, вибухівка просочена тротилом. Фрагмент повідомлення, яке надійшло сьогодні вранці на пошту СБУ. Невідомі попереджали про замінування гірничого коледжу КНУ. І хоч такі повідомлення про навчальні заклади останнім часом надходять регулярно, діяти необхідно, як того вимагають правила цивільного захисту, говорить директор коледжу Олександр Посухов. Тривожна сигналізація, а далі евакуація 500 учнів та співробітників. На місце події прибули представники поліції, вибухотехніки, кінологи та швидка. Ігор і Наталія тут щойно дізналися про причину перерваних занять їхньої доньки, першокурсниці коледжу, та й самі батьки, студенти-заочники. Тільки що вона приїхала додому і сказала, що її відправили з технікумом, то вирішили під'їхати, подивитися, що тут відбувається. Тільки вчора перший день був сесії, вже настроїлися, вроді як почалася учоба, все. А тут, виходить, тепер... Непонятно, как у нас дальше будет проходить обучение, насколько это все затянется и как дальше вообще сам процесс будет проходить. Хотелось бы уже доучиться, закончить, потому что мы все работаем, у нас тоже ограничено это все время, период и... Надо виходити на роботу. Перевіривши будівлю, фахівці упевнились, повідомлення про мінування вкотре виявилось хибним. На момент огляду нічого не виявлено. Ні зброї, ні вибухонебезпечних предметів. Як повідомили в коледжі, до понеділка учні навчатимуться дистанційно. Вікторія Добровольська, Артем Кравченко. Цей день. Відсьогодні патрулювання вулиць міста у вечірній час посилене. Таке рішення зумовлене щоденними повідомленнями про замінування навчальних закладів. До чергування залучені близько 150 бійців військової частини 3011 Національної гвардії. У полі зору всі школи та дитячі садки. А школа-інтернат номер 98, що в Інгулецькому районі, під цілодобовим патрулюванням нацгвардійців та поліції. Патрулюємо на даній території, спілкуємось з громадянами, хто що бачить, можливо, є якась інформація. І таким чином дізнаємося якусь інформацію, слідкуємо, щоб ніяких там дій таких неправомірних не трапилось на даній території. Ми готові нести служби по охороні громадського порядку і надіємося, що все буде спокійно. До
Довічно ув'язненого кримінального авторитета знову судитимуть. 55-річний громадянин Республіки Вірменія відбував покарання у Криворізькій колонії номер 3 за розстріл власника будівельного торговельного центру. За ґратами він встановив контроль над ув'язненими колонії, розподілом коштів та наповненням так званого «общака». Влітку цього року співробітники Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції викрили діяльність авторитета. Тепер він знову постане перед судом. До суду було скеровано обвинувальний акт стосовно смотрящого за Криворізькою установою виконання покарань. Він постане перед судом за поширення злочинного впливу. Особа була засуджена до довічного позбавлення волі та відбувала покарання у Криворізькій установі виконання покарань. А наразі він обвинувачується у встановленні та поширенні злочинного впливу на засуджених. В установі отримав свій статус та поширював злочинний вплив, а через довірених осіб організував збір коштів для так званого общака, для поповнення якого також налагодили канали постачання наркотиків до колонії. Йому інкримінують вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 255 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. За встановлення або поширення злочинного впливу в установах виконання покарання передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 9 до 15 років з конфіскацією майна або без такої. Смертельна ДТП в Інгулецькому районі. Вчора ввечері біля Палацу культури «Південний» не розминулися автомобілі УАЗ та «Хонда». Обидві автівки зазнали серйозних ушкоджень. Як стало відомо нашим журналістам на місці пригоди, в салоні «Хонди» їхали троє людей. Вони відбулися легкими травмами. В салоні УАЗу були двоє. Водій травмований, а пасажир загинув. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди від отриманих травм помер пасажир автомобіля УАЗ. Водія вказаної автівки було доставлено з тілесними ушкодженнями до 2-ї міської лікарні. Наразі за вказаним фактом відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. В рамках даного кримінального провадження всі учасники дорожньо-транспортної пригоди встановлені. Наразі триває досудове розслідування. З'ясовуються усі обставини, після чого буде прийнято відповідне рішення. Сьогодні у Довгинцівському суді відбулось перше засідання у резонансній справі. 2 місяці тому в ДТП на Дніпрошосе загинула жінка, а її 5-річна дитина була важко травмована. Як з'ясувалося, водій, який здійснив наїзд на пішоході, був у стані наркотичного сп'яніння. 1 грудня минулого року жінка з дитиною переходила дорогу на Дніпро-шосе неподалік зупинки взуттєва фабрика. 34-річна криворожанка і її маленький син потрапили під колеса «Газелі». Від удару обох відкинуло під вантажівку «ДАФ». Жінка загинула на місці, дитина була тяжко травмована. Водій «Газелі» втік з місця ДТП. Його наздогнали правоохоронці на вулиці Ярослава Мудрого. Як стало відомо, він був під впливом наркотиків. Сьогодні водій постав перед судом. Перше засідання відбулось без участі потерпілої сторони. Прокуратура вимагала подовження терміну тримання під вартою для обвинуваченого. Суд задовольнив вимогу. Продовжити строк дії запобіжного заходу виді тримання під вартою на 60 днів. Крім того, суд при постановленні ухвали про продовження запобіжного заходу виді тримання під вартою не знаходить підстав для визначення розміру застави в даному кримінальному провадженні, так як злочин спричинив загибель людини. Обвинуваченому загрожує покарання 10 років за ґратами. Валерій Кожухар, Олег Ендриксон, Денис Захаров. Цей день. Ще одна резонансна справа слухалася у Дзержинському райсуді. Після 4 років судових засідань сьогодні очікували вироку. Втім, він не був оголошений. Про справу Аміни Менго – Вікторія Добровольська. Про зникнення 6-річної Аміни стало відомо в червні 2017-го. Прийомні батьки заявили правоохоронцям, що вона вийшла з машини на залізничному вокзалі та не повернулась. Дитину шукали поліція і волонтери. А згодом громадськість вразила шокуюча новина. Тіло дівчинки нібито розчленували і спалили в духовці, а обвуглені рештки втопили у водоймі. Правоохоронці підтвердили, знайшли у річці рештки зниклої дівчинки. У нарузі над тілом обвинувачують прийомних батьків. Суд у резонансній справі триває 5-й рік. На справедливий вирок криворіжці чекали наприкінці минулого року, але тоді прокурор подав клопотання про надання додаткового часу для зміни обвинувачення і погодження з керівництвом.
Сьогодні у залі суду зібралися всі учасники процесу, окрім потерпілої Ели Менго та прокурора Олексія Пустоварова. Однак довгоочікуваний вирок знову не пролунав. Обвинувачуваним надали останнє слово. Підсудна заявила, що доводи сторони обвинувачення вважає очевидно недопустимими, отриманими незаконно та сумнівними. Суд знаходиться під тиском громадськості, під тиском телекамер, тому це також треба враховувати при винесенні рішення. Сподівання, що при винесенні рішення суд буде керуватися законом, його положеннями, законодавством європейської спільноти. Прошу виправдати. Виступив і обвинувачуваний. Він був небагатослівним. Прошу суд мене виправдати. Суд оголошує, вбирається до нарадчих кімнати. Оголошення рішення суду відбудеться о 12 години 24 січня, понеділок. Прокурор Олексій Пустоваров, який здійснював процесуальне керівництво в цій справі з самого початку, не зміг бути присутнім сьогодні на засіданні через зайнятість в іншому процесі. Свою позицію він озвучив телефоном. Вважаю, що ті докази, які були надані стороною обвинувачення в судовому засіданні, які досліджувались, вважаю, беззаперечно підтверджують те, що обвинувачені ті дії, які інкримінувалися обвинуваченим щодо спалення маленьке тіла маленької Аніни і приховання її рештів, були вчинені саме обвинуваченими. Моя така позиція ґрунтується саме на законно зібраних доказах під час досудового розслідування. Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день. В Україні почався новий спалах коронавірусу. Як інформують у МОЗ, епіцентр розповсюдження спостерігається в західних областях. За минулу добу в Україні зафіксували найбільшу кількість нових випадків ковіду – близько 18,5 тисяч. Тим часом у Кривому Розі 52 нові випадки за добу. 4 пацієнти віком за 60 років померли від ускладнень. За інформацією міського протиепідемічного штабу, хворіють у Кривому Розі 500 людей. Більшість лікується в стаціонарах. Ліжка заповнені на 26%. Теплі школи і садочки. Фінансування заходів із термомодернізації дитячих закладів – пріоритетне у цьому році. Планується, що у співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку цьогоріч стануть теплішими та більш енергоощадними 36 криворізьких шкіл та дитсадків. А позитивні приклади у місті вже є. З 58-ї гімназії репортаж Івана Проводова. У місті аналізують потреби навчальних закладів у термомодернізації. Для 58-ї гімназії це питання було вирішено 4 роки тому. І рівно стільки часу навчальний процес тут не залежить від коливань температур. Взимку у класах в середньому 20 градусів. Завдяки плідній співпраці нашої Криворізької міської ради і німецького товариства ГІС відремонтовані основні стратегічні системи. Це система водовідведення, це система водопостачання, це каналізаційна система, частково електрична. Було утеплення школи зроблено, така гарна шуба, яка зараз нас виручає і в школі тепло, затишно, в деяких класах 22 градуси, в деяких 20, деяких 18 – це залежить від того, з якого боку знаходиться клас. Головний розподілювач тепла – індивідуальний тепловий пункт. Він ефективний і економний, відзначають у закладі. Тут проаналізували. Завдяки теплопункту, а ще новому обладнанню, яке коштом міського бюджету встановлене у шкільній їдальні, гімназія відчутно заощадила на енергоресурсах. У 2020-му зекономили понад 35 тисяч, а торік більше як 116 тисяч гривень. Цей досвід у місті планують поширювати. Зокрема, у межах міжнародної співпраці між Кривим Рогом та Європейським банком реконструкції та розвитку. Кошти, які заощаджуються, перш за все, спрямовуються на подальші програми по енергозбереженню. І взагалі програма по ЄБРР, її ціль – це ті кошти, які будуть спрямовані на енергозбереження, і той енергоефект, який буде отриманий, він буде спрямований на обслуговування цього кредиту. Вже в цьому році інвестиційний проєкт охопить понад три десятки освітніх закладів.
На черзі в нас дуже багато будівель по міжнародній співпраці з Європейським банком реконструкції та розвою. Це 36 шкіл та дитячих садочків, які ми в найближчому часу будемо також термомодернізувати і робити програму по термозбереженню. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день. Ви дивитесь програму «Цей день» далі у нашому випуску. І в сніг, і в морози. Розморожувач скла та замків, коли зранку йдеш і машина повністю замерзла. Поради фахівців, як у холоди утримувати авто в належній формі. На Євробачення. Ігри, моє місто. Випускник КНУ Джейс Коу потрапив до півфіналу національного відбору музичного конкурсу. Зимові зустрічі. Дуже приємно, що зал наповнено. На різдвяному концерті свою творчість дарували шанувальникам усі відділи Криворізького музколеджу. Спеціалісти відзначаються, автовласники погоджуються. Взимку авто утримувати складніше. Необхідно дбати про все, чому можуть зашкодити холоди. А ще важливо, аби технічний стан автомобіля був на висоті. Про комфорт для залізного коня на зимових дорогах – наш наступний сюжет. Взути у зимову гуму, протестувати мастило та переконатися в справності обігрівача, а ще замінити щітки склоочисника та омивача. Все це повинен зробити автовласник, а тоді вже спокійно їздити на залізному коні всю зиму. Та це ще не всі турботи. Нужно міняти вовремя охлаждаючі жидкості та в бачки омивателі, і в радіаторі за цим смотреть. Вовремя проходить ТО. Ходовика нужно до автослесаря заезжать, смотреть шаровые, наконечники, подшипники. Ну и, естественно, тормозные шланги, тормозную жидкость вовремя менять. Развал схождения, ну и сезонная переобувка. Зростає взимку і навантаження на акумулятор автомобіля. Тож спеціалісти радять перевірити в сервісному центрі рівень електроліту і слідкувати за станом батареї. По-перше, акумулятор повинен бути заряджений. Якщо автомобіль експлуатується майже кожен день, тоді достатньо його заряджати раз на 3 місяці. Обов'язково це перед зимою, всередині зими, ну і так далі. По-друге, якщо автомобіль не експлуатується більше 2 тижнів взимку, краще взагалі акумулятор знімати і хранити в гаражі, в теплому місці. А потім підзаряджати і під'єднати, коли виїжджаєш на автомобілі. Індустрія автоаксесуарів має безліч допоміжних речей для експлуатації автомобіля взимку. Такі є розморожувач скла та замків. Коли зранку йдеш і машина повністю замерзла, можна включити обігрів і використовувати оцей розморожувач. Якщо сніг, якщо великі такі сніги, є щіточки, є меншого розміру, є більшого, так можете швиденько зняти цей сніг. Далі ще є це до бачка такий омивач скла, але є зимовий, звичайно, є літній. Усе для комфорту і безпечного пересування дорогами взимку. Ігор Кононенко, Олег Ендриксон, Олексій Васильченко, Микита Шевченко. Цей день. Що ще важливо знати водієві на зимових дорогах? Як зберегти акумулятор, як вибрати правильний омивач, як діяти, якщо раптом авто повело на дорозі? Про все це пропонуємо довідатись з вуст фахівців у своїй справі у неділю у сюжеті програми «Постфактум». Криворізький слід на Євробаченні. До півфіналу національного відбору головного у Європі музичного фестивалю потрапив репер Джейс Коуп. Уродженець Нігерії, свого часу навчався в Криворізькому національному університеті, а нині будує кар'єру в столиці. Подробиці далі. Він міг стати спеціалістом з гірничих машин, проте більше таланту мав до творчості. У студентські роки Фола Джін Оєдемола або співак Джейс Коуп, або ж просто Джері у Криворізькому виші демонстрував неабиякий творчий хист. До навчання ставився, як правило, сумлінно, але брак зібраності та вміння систематично працювати не дали можливості йому одержати вищі результати, коли він вивчав українську мову. Але також викладач згадує, що він любить музику і співи і завжди брав активну участь у факультетських, університетських, міських та обласних заходах, виконуючи українські народні та сучасні пісні.
Бажання творити довело Джері до столиці. Розвиваючи творче «я», співак спробував себе в різних амплуа та жанрах. При цьому не забував про Кривий Ріг, який подарував йому родину. Я в Кривий Ріг грів, ну, Артем, да, на вулиці Балакіна. Да, іменно з Розники. Я часто буваю в Кривий Ріг, і у мене є одна ритуал, який мої дорожини, я завжди люблю його празнувати в Кривий Ріг. Черговий творчий виклик – національний відбір на Євробачення. Попереду стадія півфіналу, до якої потрапили 27 претендентів. Хочеться пожелати удачі, тому що людина дійсно талантливий, і він не зупиняється, він працює, він пише музику, він записується. Він працює плотно по саунд-продакшену, по саунд-продюсерингу з Яриком Мілканяном. Це теж музикант, криворожанин по происхождению, трубач. Битмейкер, звукорежиссер. Це пісня, з якою Джері увійшов у півфінал нацвідбору на Євробачення. Співак розповідає, новина стала для нього сюрпризом, адже заявку подавав в останній момент. Сижу, дочка, граю, дзвонила, там неізвісні номера. Подраюся, це Джері, гайда, ви пройшли. Мені зразу, я мовчу, я такий, чого? Ви пройшли Євровидення? Я такий, о, точно? Він аж ошибся з телефоном, я кажу, да, ви пройшли. І для мене дуже багато щось значить. І вона мені дає більше уверена, більше мотивації. Вирішальний момент – 24 січня. Саме тоді стануть відомі імена восьми фіналістів нацвідбору. Фінал – 12 лютого. Джері розповідає, якщо зірки зійдуться, з радістю представлятиме на сцені місто, яке стало для нього рідним. Я його називаю «Кривбас, бейбі». Дай Бог, що попасть на фінал, да. От, Джей Скоп підтримувати і завжди буде представити. Не тільки Україна, а іменно Кривий Ріг, який роблять я. Я вас люблю. Кривий Ріг – моє місто! Олег Гендриксон, Артем Кравченко. Цей день. Знову на сцену. Музичний коледж запросив криворіжців на традиційні різдвяні зустрічі. В одному концерті свою творчість показали всі відділи коледжу. Побувала на зимових зустрічах Ірина Павленко. Зимовий вечір на високій ноті. Після тривалої карантинної перерви творчий мікс оркестру, хору, ансамблів та солістів Криворізького музколеджу зібрав у залі аншлаг. Українська і західноєвропейська класика, популярні мелодії зробили концерт атмосферним для кожного слухача. Довгоочікувана зустріч зі слухачем, як то кажуть, вживу. Дуже приємно, що зал наповнено. Майже всі колективи, солісти дуже раді привітати з різдвяно-новорічними святами. Настрій піднесений, діляться оркестранти-народники. Розповідають, за час карантину скучили за сценою та оплесками. Український мелос неповторний, вважає акордеоніст Євген. І звісно ж, яке різдво без феєричного лускунчика та ще й на акордеонах. Українська народна музика подобається тим, що вона є дуже мелодійною та свого роду унікальною, адже саме в українській композиції використовується такий незвичний перехід з мажору в мінори навпаки. І колядки, і щедрівки, і наш хор постійно ходить, щось наспівує, репетирує, і це створює таку казкову різдвяну атмосферу. Анастасія теж грає у складі оркестру. Її інструмент домра править за першу скрипку. Саме через цей інструмент я відчуваю, що можу передати слухачеві всі свої емоції. Ці композиції надзвичайно романтичні, адже вони про кохання, і також хочеться передати це почуття всім слухачам, щоб вони отримали частинку нашої душі, нашого тепла в цей вечір. Різдвяні концерти – це не лише вечори, наповнені музикою, а й творчий звіт, кажуть викладачі. А цьогорічна ялинка особливо потішила творчим презентом. Акордеоністи музколеджу здобули перемогу в престижному музичному конкурсі. Отримали перше місце на трофеї світу.
який проходив вже 71-й раз. На жаль, цього року він був вимушений, як і багато заходів, пройти онлайн. Про результати ми дізналися в прямому ефірі з головою Асоціації акордеоністів світу з Парижу Фредерік Дешам. Ірина Павленко, Владислав Талалай. Цей день. На цьому наш випуск завершено. Далі не пропустіть новини спорту. У цій студії зустрінемося завтра. Бережіть себе.